Думаю, багато б людей і хотіли дбати про здоров'я, якби вирішили всі інші свої проблеми. Я особисто тій статистиці довіряю, тому що люди стали менше їсти з однієї причини, тому що у них грошей немає, щоб купувати їжу, тому що вони стали бідніші, тому що більше половини свого доходу тратять на їжу. Я вважаю абсолютно неправильним рішення уряду про скасування державного регулювання на продукти першої необхідності. Я сьогодні соціальні товари, так? Так, я сьогодні був в Козалецькому районі на Чернігівщині, зупинився у селі Данівка і з двома жіночками поспілкувався. В однієї 50 років стажу, в іншої 40. У тієї, що 50 років стажу, 1100 пенсія. У тієї, що 40 років стажу, така сама пенсія. І от для них ключове питання – це ціни на продукти і ціни на ліки. І тому держава не може відмовлятися від своєї соціальної функції, тому що, наприклад, молодь більш креативна, більш продвинута. Коли є здоров'я, ти можеш заробити, ти легкий на підйом і так далі. А що робити людям, яким по 80 років, по 90, у яких копійчані пенсії, вони не можуть собі купити. Да, і, до речі, буханку хліба на день троє членів сім'ї у однієї з цих пенсіонерок, на день вони тратять 12 гривень за буханку хліба. От порахуйте, 400 чимось гривень на місяць і своєї пенсії 1100 гривень – це тільки за хліб. Не кажучи вже за молочні продукти, чи за яйця, чи за ліки, чи за все інше. Тому це соціальний обов'язок держави – регулювати ціни на продукти першої необхідності, хлібобулочні вироби, молочні вироби, крупи, для того, щоб найбільш нужденні мали можливість купити їх. Тобто ми говоримо про те, що грошей немає, але не про те, що, можливо, виробництво впало. Ні, продуктів чи? Ні, виробництво не впало продуктів. У людей просто немає грошей купувати ці продукти. І це величезна проблема. Коли уряд говорить про дерегуляцію як підтримку малого і середнього бізнесу, то це як комариний укус. Тому що насправді найкраща підтримка малому і середньому бізнесу, щоб у людей були гроші, щоб в них було за що ходити купувати продукцію, щоб бізнес, він не може працювати на склад, і внаслідок цього немає власної економіки. Чого ми добиваємося? Підвищення зарплат. Коли влада хоче підняти пенсійний вік, хоче підняти там податки, ми кажемо навпаки, що для того, щоб розігріти економіку, для того, щоб були гроші на пенсії, треба піднімати зарплати. Бо коли висока легальна зарплата, це підтримка малому і середньому бізнесу, бо люди підуть в магазин купувати продукції. Коли є зарплата, це означає, що буде пенсія, тому що пенсійні внески платяться із зарплати. Тобто все залежить, все починається від зарплати. Чим більша зарплата, тим краще. Тому ми і наполягаємо, щоб замість підвищення пенсійного віку із 1 жовтня встановити мінімальну зарплату 5 тисяч гривень на місяць. І оці показники, що люди почали менше купувати продуктів, не тому, що вони дбають про здоровий спосіб життя, тому що їх немає за що купувати. А чим ці 5 тисяч може бути підкріплені? Ні, щоб це не були фантики. Ні, це ніякі не фантики, це детінізація економіки. Коли ми добивалися із 1 січня нинішнього року підвищення вдвічі мінімальної зарплати з 1500 до 3200, нам теж розказували, Бог знає що. Але подивіться результати цього підвищення. Я горжу, що я був один із локомотивів, що ця зарплата підняли. За цей рік майже 200 мільярдів гривень фонду заробітної плати легалізували. Тобто із них почали платити податки. Плюс 12 мільярдів гривень до бюджету пенсійного фонду, плюс на 70% зростання ПДФО, які сплачуються до місцевих бюджетів. І головне – легалізація фонду заробітної плати. Це означає, що людина отримує зарплату не в конверті, з якої не платяться пенсійні внески, потім до пенсії дожила, все життя відпрацювала і отримує копійчану пенсію, тому що не було легальної зарплати. Тому ми вважаємо, що і сьогодні, за оцінками експертів, майже 400 мільярдів гривень зарплати в тіні. Багато людей просто в конвертах її отримують. А я хочу, щоб вони отримали її не в конверті, щоб вони отримали її легально. Я хочу, щоб коли на роботу беруть будівельників, водіїв маршруток, на базарі, коли люди стоять, торгують, щоб вони були легально оформлені, щоб був запис в трудовій книжці, щоб ішов страховий стаж, щоб ішов трудовий стаж. І щоб людина, коли відпрацює тяжко все життя, щоб вона мала нормальну пенсію, а не побирає. Коли вчителі, лікарі побираються на копійчані пенсії.
Я сьогодні знову ж таки був в Острі Чернігівської області. Там кілька місяців лікарі не отримують зарплати. От говорять, що люди менше стали їсти. Лікарі зарплати не отримують по кілька місяців. Так от одна жіночка до мене звертається, працює зараз в Острі. Пенсіонерка, військова пенсіонерка, 27 років стажу трудового, як військового пенсіонера. 1300 гривень пенсія за майже 30 років стажу. Тому треба піднімати не пенсійний вік, а треба піднімати пенсії. І для цього є всі можливості сьогодні внаслідок підвищення мінімальної зарплати. І я, до речі, дякую міністру соцполітики Реві, який був моїм союзником у питанні підвищення зарплати. Бо це єдина можливість подолати бідність, піднімати зарплати. Давайте і внаслідок цього є можливості піднімати пенсії. Півмільйона людей. Я хочу сказати, катастрофічна цифра. Півмільйона людей в Україні отримують пенсію 947 гривень. Це катастрофа, це неможливо прожити на ці гроші. А півмільйона людей якось живуть. І тому ми вважаємо, ми вимагаємо від уряду, щоб негайно підняти їм пенсії і встановити хоча б на рівні прожиткового мінімуму. Військові пенсіонери, яким останні 5 років не перераховується, не осучаснюється пенсія. Треба перерахувати і осучаснити. І ключове, це пенсіонери з великим трудовим стажем, які по 30, по 40, по 50 років стажу, а отримують 1500 гривень пенсії.